Зростання кількості хворих на кір у санепідемслужбі зареєстрували у 2012 році. Тоді на кір захворіло більше 1200 людей. Хворіли по всій області у різних районах без винятків. Найбільше недуга торкнулася молодих людей віком від 15 до 29 років. Пік захворюваності епідеміологи зафіксували у квітні минулого року. Тоді протягом місяця захворіло майже 300 людей. А вже наприкінці 2012-го у грудні на кір хворіли 17 мешканців області. Спочатку цього року реєструють лише поодинокі випадки кору. Мабуть, вже такого великого росту захворюваності у 2013 році ми не передбачаємо, тобто залишається десь поодинокі випадки. Захворювання на кір серед дітей дало поштовх батькам вакцинувати малечу, кажуть епідеміологи. У минулому році кількість щеплень зросла, було чимало охочих вакцинуватися і поза календарем щеплень. Дуже багато, майже 95% осіб щеплені, це дитяче населення щеплено згідно календаря щеплень, це віковій групі 12 місяців, відповідно дуже багато було щеплено вікових груп поза календарем щеплення, тому що, як ми знаємо, попередні роки кількість вакцини комбінованої проти кору, паротиту і краснухи була недостатня і відповідно в цьому році багато хто дощеплювався.